У Заводському районі Запоріжжя проблеми з дорогами. Сильним дощем асфальт у районі ринку Молодіжного просто змило. За словами голови райадміністрації, останній раз ремонт на ділянці від вулиці Лізи Чайкіної до Ринковій робили років 10 тому. І чекати більше не можна. Гроші на капремонт розмитої дороги мали виділити під час чергової сесії Запорізької міськради, що, як ми вже знаємо, не відбулась. Загалом тут потрібно змінити 700 квадратних метрів покриття, а це близько мільйона гривень. Така ж проблема і на вулиці Соснова, що також не витримала негоди. Загалом на негайну реконструкцію доріг Заводського району потрібно щонайменше 3,5 мільйони гривень.